Всім привіт. Будемо робити мармарин. Отак от антік декор. Тип мармарина Максі. Зверху фарбувати лазурі. Стінка ось така. Така частина стіни. Отут, на цій частині, треба зробити мармарин. Такий під травертін. Наноситься, потім продирається, а потім фарбується лазурю. Попробуємо відтворити щось таке під камінь. Жовте з охрою. Зараз у нас стіна прогрунтована з кварцевим піском. Грунтовка Stripe Putz. Ну, як-то так. Нанесений перший слой. Просто рівно нанесли. Ну, я думаю, цього знімати не треба, як наносити перший слой. А потім, коли воно підсихає, треба продирати його ребром шпателя, отак от. Ребро ставите і продираєте, коли воно підсихає. І виходить такий травертін. Тепер моделюємо. Вже воно трошки підсохло. Можна ось так. Рівно до стіни ставиться перпендикулярно шпатель і чуть дереться. Таким методом. Обычный коврик. Так дерется вся стена. Мы его продерли, оно подсыхает, и где остается сухое, там біліє. Потім його треба зверху покрасити лазур'ю в декілька кольорів. Ну, от тут воно сохне, а тут ще мокре. Нанесли перший слой лазурі. Колір кориця. Відповідно, стерли дуже тісно мочалкою, а ще краще стирати шпателем на здір. Так от під травертін воно зроблено. Наносили колір кориці. Ось така лазурь. Потім треба наносити умбра. Такий колір. Він дасть більш насиченіший колір. Щось отут ми трошки попробували. От. Вона не буде така сива. Побачите, завтра вона буде чуть-чуть чорніше. Вона реально сивого не буде, воно буде чорніше. Реально буде чорніше. Зараз вона сивувата, оці от відблиски тут сивуваті. Вона та лазурь всихається потрохи. Ну такі не такі розмальовані,
чірковидні. А такі, знаєш, як такі далі сім'ї на сцену полювали? Нормально. Отакі рожки ножки.